Заступниця начальника Донецької ОВА Юлія Костюніна завітала до Кропивницького, аби привітати дітей, переселенців зі святами та оцінити умови проживання внутрішньопереміщених осіб. Кіровоградщина першою почала приймати евакуаційні потяги з Донеччини та прихистила на даний момент 26 тисяч офіційно зареєстрованих переселенців з Донецької області. Аби діти, які виїхали зі сходу України, мали святковий настрій, в рамках новорічної програми Донецька ОВА планує привітати 20 тисяч маленьких переселенців по всій Україні. Сьогодні ми перебуваємо в Кіровоградській області в рамках марафону добрих подій, який організований Донецькою обласною військовою адміністрацією. Це організація проведення новорічних свят для дітей внутрішньопереміщених з Донецької області. І ця акція проводиться в 8 регіонах України.